Ми продовжуємо аналізувати події сьогоднішнього дня і не тільки. І продовжимо розмову з політичним аналітиком Тарасом Чорноволом, який є депутатом попередніх скликань. Пане Тарасе, доброго дня. Доброго дня, вітаю. З колегою Олександром Антонюком ми говорили про різних недоторканівців, яких так чи інакше пробує прокуратура притягнути до відповідальності або хоча б зняти з них недоторканність і почати слідчі дії. От, щоб вашу думку ще почути вердикт, дуже багато подань було, так? Фактично, зараз перша справа по Розенблату Полякову буде скерована до суду. Чому так важко довести речі, які навіть стосуються дуже часто господарської, а не політичної діяльності? Дуже відразу розділяємо на дві категорії. Генпрокурор за Конституцією єдина особа, яка вносить подання до Верховної Ради про зняття недоторканності. Але в нього є свої справи від ГПУ, як, скажімо, сьогоднішнє по Дмитру Колєснікову. Угу. І це є чисто ГПУшна справа. І є справи, які є набушні, які розробляє НАБУ, які представляє САП, які подають Генеральному прокурору, і він має їх представляти незалежно від того, як вони опрацьовані. Коли ми говоримо про справу Розенблата Полякова, на превеликий жаль, попри те все, що ми бачили ті кадри, здається, що ще можна сказати. Але в тих кадрах криється основна проблема. Ця справа, якщо НАБУ не має додаткових інших доказів, окрім того, що вони побудували на тому тій агенті Катерині, тій зйомці, то ця справа не має жодного майбутнього. Тому що насправді некоректно, недопустимий спосіб зібрані докази. Якщо навіть українські суди визнають їх винними, вони в ЄСПЛ доб'ються повного скасування. Абсолютно повного і безумовного. Тому насправді є проблема з набушними справами всіма попередніми, першими, коли некоректно збирались докази. Зараз ніби мені так казали знайомі юристи, що ніби НАБУ почало трошечки уважніше дивитися до питання збору доказів. Але чи це так, чи ні, побачимо по наступних дальших справах. Коли ми говоримо про справи безпосередньо притаманні ГПУ, хоча це і стосується інших тих справ, які від НАБУ йдуть, у нас є колосальна проблема з тим, що називається Кримінальний процесуальний кодекс. Депутати стіною стають, щоб не внести в нього зміни. Давайте згадаємо, як коли справу Януковича треба було передавати в суд, щоб було завершити заочне слідство і передати на заочне судочинство. Який скандал і верх стояв в залі, особливо там депутат Власенко, інші кричали, що не допустимо, не дамо. Ледве тоді Луценко і вдалося протиснути проходження змін, які дали можливість хоч щось зробити. Насправді цей кодекс, він прийнятий, ухвалений на користь звинуваченої сторони. Я дозволю собі, вибачаю за такий довгий монолог, дозволю просто одну фразу. Коли в мене була дуже жорстка сутичка в залі Верховної Ради, що я був депутатом, з командою Портнова. З Портновим ми просто погавкалися, там мало не на матюках. А потім один з його помічників мені сказав геніальну фразу. Коли я доказував, що не можна приймати цей кодекс, тому що в ньому дуже багато дурощів. Він сказав: «Тарас, таких як ти, ми і по безпреділу можемо посадити. Але коли будуть судити нас, а нас таки колись будуть судити, на нас будуть судити за найліберальнішим в світі Кримінальним процесуальним кодексом». На жаль, по цьому кодексу може адвокат тижнями або місяцями виголошувати в дебатах свій виступ. На жаль, можуть місяцями ознайомлюватися. Це так, як Януковича зараз цей шоу. Та, я ж згадую про ці речі. Можна затягувати процедуру на 3, на 4, на 5 років. Тому насправді, коли ми це говоримо, то питання в основному не до слідчих. Щоб під цим підвести якусь риску чи поставити знак дорівнює. Чи це означає, що ставка усіх їх однакова? Я маю на увазі, чи Єфремов, який утримується за ґратами, чи Кернес, який вільно катається Харків-Полтава, чи ось ці депутатські справи колишніх депутатів з партії регіонів і нинішніх з різних інших партій. Що ставка робиться на дуже просту річ. В 2019 році, коли зміниться президентсько-парламентська влада, ми ці всі справи позакриваємо методом рішалова, як це завжди було. Саме на це й розраховують, тому насправді дуже багато випадків, коли умисно тягнуть, затягують процес, зв'язано з цим. Іноді навіть пояснити такі речі важко, все одно, для тих, хто сидять в СІЗО, здавалося б, ліпше вже отримати свій термін в зоні, ніж сидіти в СІЗО, де, напевне, гірше. Ні? Все одно тягнуть процес. Для тих, хто на волі, все одно ви рано чи пізно дістанете свій, здавалося б, логічно вирок, і все одно сядете. Те, що ви на свободі під слідством, вам не скорочує терміну, але ні, все одно тягнуть. Єдина причина, і, до речі, адвокати цього не дуже то й приховують, вони дуже хочуть затягнути до президентських виборів, потім буде певний період, як вони надіюються, не розберих і хаосу, а потім парламентський, в них є просто колосальна віра в реванш. Ви вже згадали це магічне слово. Веселий політичний тролінг, колишній член партії
Юлії Тимошенко, який одразу після того, як її посадили в Качанівську колонію, та зразу перебіг в адміністрацію президента Януковича. Так от Портнов, як ви знаєте, який ніби вже взяв собі в руки канал News One, телевізійний канал, от, що не сподобалося в, ні Мураєву, ні, напевно, Рабіновичу, а воно навпаки сподобалося. Ми ж цього не знаємо, що там за кулісами. Ну, так от Портнов написав в своїх фейсбуках, що все, я не хочу у зв'язку з зміною власників News One, не хочу мати нічого спільного, щось таке подібне написав. І ось тут нам з'явилася інформація, що перереєстровано цей телеканал зі всіма Лукашами, Герман і іншими ведучими на Козака. Правильно? Так, так. І отут зараз з'явилося теж повідомлення від антимонопольного комітету, що антимонопольний комітет буде провіряти інформацію про те, що Мураєв продав Козаку і наскільки законна ця продажа відбулася. Знаєш, що ви були тоді депутатом в той час, коли в Тараса Козака був зоряний час, тільки на західній, по-моєму, митниці. Розкажіть нам і заодно поясніть, а що може антимонопольний комітет в такому випадку досліджувати? Ну, мені, чесно кажучи, здається, що в такому випадку мав би відстежити ситуацію не антимонопольний комітет, а фіскальна служба. Чи Мураєв, продавши офіційно телеканал, отримав гроші і чи з них сплатив відповідні податки. Тому що отримання такої суми і... Тобто гроші плюс, податки перевіряються? Так, в першу чергу це. Плюс НАЗК мав би перевірити, чи в Козака є офіційно задекларовані такі кошти. Тому що ми розуміємо, що він був завжди одною з найбагатших людей в Україні. Багатшим, напевно, ніж дехто з олігархів. В силу своїх посад, податкової в митниці за часів всеосяжної влади Віктора Медведчука. А він один з найближчих соратників Медведчука. Ну, власне кажучи, набагато ближчих, ніж там всякі Шурма, там Шуфрич, ніж Суркіси. От є рідний брат Медведчука і Козак, Тарас Козак. Оце є трійка найбільше осердя того всього, що було в СДПУ. Тому насправді в цій ситуації, але Козак майже ніколи або й ніколи не займався легальним якимось бізнесом. Тому треба знайти. Це була державна служба. Це все була державна служба, тому мали би перевірити. А звідки в Козака взялися такі гроші? Це основна мала бути перевірка. Угу. Але що стосується антимонопольного, ну мені здається, що тут єдине, що коли там концентруються якісь можливості надмірні, ну скажімо, монопольна ситуація на ринку засобів масової інформації, ну це дивно, це трошки не відповідає. Угу. Можливо, окремі моменти, чи виконані були формальні норми антимонопольного законодавства при передачі власність великих комплексів, або яким є телеканал, скажімо. А можливо, але це чисто формальні речі, я не думаю, що вони матимуть серйозне значення. Тут інший момент. А до санкцій хотів це приєднати. Тобто, чи це поєднано ці перевірки до проголосованого парламентом проведення санкцій щодо 112-го і телеканалу News One у зв'язку з антиукраїнською інформаційною діяльністю? Чи це пов'язано? А тут колосальна проблема самої цієї постанови. Я зараз кажу, неймовірно непопулярну річ. Але насправді для закриття таких каналів можуть існувати набагато простіші, жорсткіші процедури. В тому числі, той ж самий News One можна було спокійно закрити, коли там ведучою працювала, паралельно будучи нардепом, Надія Савченко, і в прямому ефірі не просто не зупинила там телефонний дзвінок, в якому людина там займалася відвертим антисемітизмом, а почала розвивати тему, і в ефірі прямі говорили дуже жорсткі ксенофобські фрази. У всьому світі аплодувало б, якби в той момент телеканал був закритий. Це є достатня підстава. Ви маєте на увазі антисемітизм виконання Савченко? Савченко в ролі ведучої телеканалу News One. Цього, на жаль, не було зроблено. Але, поза тим всім іншим, коли депутати звертаються до РНБО, щоб були введені санкції проти двох каналів, давайте згадаємо, РНБО не є самостійним органом, це дорадчий орган, колективний. Він має виробити рішення, але рішення вводиться в дію виключно указом президента. І коли я бачу, як після того на 112-му каналі всі ті, хто голосували за, з Батьківщини, з інших, спокійно беруть участь в їхньому шоу «Пульс», як там ніхто Крулько розказує, та ви заспокоїтеся, те, що ми голосували, це взагалі не матиме ніякого відношення до закриття, то, правда, якомусь коментарі він говорив не самому цьому, коли там Шкрум сидить собі спокійно, ніж лише смітящийся, коли один з авторів постанови Мустафа Найєм, коли це вчора чи коли спокійно може зайти і бути в ефірі на Ньюсвані,
Абсолютно спокійно, без жодних закидів сумління. То я вам можу відразу сказати, що насправді ця постанова, на жаль, в тому числі і через завдяки позиції декого з партнерів по коаліції, була проголосована не проти Нюсвану, не проти 112-го. Тому що в кінцевому рахунку за цим механізмом закрити ці два канали неможливо. Якщо їх і закрити, то через ЄСПЛ їх відкриють, змусять нас відкрити через місяць-два. Ця постанова проголосована проти Порошенка. Проти нього, тому що йому вводиться, він має ввести рішення РНБО. Якщо такого рішення не буде, або там колективно щось придумують, він не підпише указу, ну його, йому всі ліпіцькі фабрики на світі вигадують. Якщо він підпише, то він попаде під дуже жорсткий перехресний вогонь з боку західних партнерів і під рішення суду європейського, який зобов'яже в превентивний спосіб до розгляду по суті припинити перешкоджання в виході каналу. Ну, це буде однозначно. Не ввести санкції – це для одних проблема, а ввести санкції – це типа цензура. Людину поставили в ситуацію Цунквангу, коли будь-який крок, який він зробить, буде використаний проти нього. Насправді, я ще раз кажу, люди, які підготували і просунули саме цей, ще раз кажу, я говорю конкретно про чисто, чітко юридичний акт, яким є постанова Верховної Ради, яку проголосували. Вони, я говорю не про всіх підписантів, тому що там є абсолютно хороші патріотичні люди, які просто не розібралися в суті. Вони розуміють, от є погані канали, їх треба закрити. Хтось пропонує проект постанови, ну ми підпишемо. Насправді за цим стоять люди, які хотіли нанести певний удар. Те, що ті люди спокійно, частина з цих людей спокійно далі ходить на ці канали, це є ознака того, що вони проти цих каналів не боролися. Вихід цей тупиковий, на жаль, тупиковий. Угу. Вони мали ухвалити вже давним-давно закон про антидержавну діяльність, в якому визначити кримінальну і адміністративну і інші юридичні в тому числі майнову відповідальність за антидержавні дії, в тому числі підігрування там ідеям агресора. У нас навіть досі статті в Кримінальному кодексі про колаборантство немає. На якій основі мають вводитися санкції? А ще й тепер по Нюсвану, коли там власником його народний депутат Пане України. А тут просто про це вже не багато хто говорить. Про колаборантство, про співпрацю або про інформаційну підтримку російської агресії, саме тезами російської це говорять про зміни кримінального процесу. Кодексі багато і політики, але це триває роками. А в чинній статті хіба мало заяв там було пролунало виконання Піховшика, Герман, Червоненка і інших героїв, які видають в ефір дуже часто тези, ну які співзвучні з «Росія-1», «Росія-24». Абсолютно. Я вже не говорю, що деякі з них є абсолютно інформаційно брехливими та ще й антиукраїнськими. Хіба тут безумовно, важко тільки застосувати сьогоднішні статті? Ні, слухайте, оця проблема в тому, що взагалі-то ті статті, які є сьогодні, треба застосувати, але їх можна застосувати щодо конкретних персонажів, які ті тези виконують. Але не телеканалу. Щодо телеканалу, застосувати їх, на превеликий жаль, чисто юридично не можна. Ну, тобто можна спробувати, але я ще раз кажу, є така структура, як Європейський суд з питань прав людини, який моментально, за формальними ознаками, за звернення навіть не самих телеканалів, а будь-якої там Менара, інших, будь-якої міжнародної там «Репортери без кордонів», інших структур, винесе превентивне рішення. Тобто, я ще раз кажу, насправді наші депутати мусили ухвалити нарешті закони, які для військового, для часу особливої загрози мали би діяти. От в нас є дуже добре посилання, коли говорять, що не можна там обмежувати свободу слова. Мабуть, свободу слова не можна обмежувати. Свободу пропаганди, причому ворожої, обмежувати можна і треба. Але хто буде визначати, де закінчується інформація, вся маленька штучка, що хто буде визначати, для спочатку це має визначити Верховна Рада. Коли Черчилль заборонив випуск, вихід газет «Мірор» в Великобританії на старті Другої світової війни за дуже маленьку річ. Там була карикатура, яка піддавала сумніву обороноздатність Британії і ніби ці оцим занепадницькі враження. Він заборонив вихід газети. Але ніхто не згадує про те, що перед появою цього рішення парламент Великобританії наділив Черчилля особливими повноваженнями для вирішення таких питань. Парламент може не прийняти закон, але він тоді мусить надати особливі повноваження, умовно кажучи, президенту. Наш парламент не готовий це надати. Тоді вони мають ввести норму, яка буде визначати ті критерії. Ще раз кажу, тут я абсолютно згоден з самою ідеєю цієї постанови, але форма реалізації називається простою українською приповідкою. Перекласти з хворої голови на здорову. А чому так важко застосувати те, що вже є в Кримінально-процесуальному кодексі? Це умисні дії на підрив економічної, політичної та інформаційної безпеки держави. Так записав законотворець. Можливо, ви тоді теж були депутатом. Бо там через кому інформаційна, там теж так прописано. Там є, але як його застосувати в наших судах, коли половина суддів, портновські судді, я знову наведу приклад, просто розумієте, в
чому вся штука? У нас почалася хороша судова реформа, яка б дала можливість в судах нарешті нормально оперативно розглядати справи. Коли вона зупинилася? Вона зупинилася, коли вона пройшла касаційну інстанцію. Верховний суд, нехай з кількома промашками, кількома пропущеними, ну, навіть там той суддя, який в апеляції Луценка садив, він якось проліз. Але там цих суддів, поганих овець, можна на пальцях двох рук порахувати. Решта всі визнають. Навіть найбільші вороги там, президента, який вводив цю реформу, той же самий Ситник визнає, з Верховним судом немає жодних питань. Але беремо апеляційну інстанцію, найбільше осердя. От недавно була історія, яка заторкнула і мене, така, пригадуєте, група на так звані житомирські терористи. Їх засудили на 9 років за створення сайту і телеканалу «Новоросія ТВ» там в Донецьку. Чи вони це робили, чи не робили, я не знаю, але є рішення суду. Попадає це в апеляцію. Портнов офіційно заявляє на сторона UA, що він координує дії юристів в захисті цих там якось там цієї Томіліна, чи як я вже забувся, як їх там звати. І раптом апеляційний суд скасовує рішення місцевого суду. Можливо, і правильно, можливо, там було якісь порушення. І головне, виносить рішення, яким людей, проти яких не знято, в тому числі цим судом, звинувачення в терористичній діяльності, для яких за КПК не існує жодного іншого варіанту, окрім тримання під вартою, випустити їх на волю. Я дивлюся, що за троє суддів, яка колегія виносить. Знаєте хто? Всі три. З простих дрібних суддів, в часи, коли Портнов взяв під контроль ситуацію в адміністрації президента над судовою галузю, всі троє з простих суддів стали членами апеляційних судів, а один навіть головою Кіровоградського апеляційного суду. Всі троє відмітилися, двох, навіть той самий депутат Сергій Власенко з «Батьківщини» колись називав, казав, що у нас був один Кірєєв, а тепер маємо трьох Кірєєв в спідниці. Це ті, які, дуже сумнівний, до речі, вирок по Юлії Тимошенко, підтримали в апеляційній інстанції. А ще один суддя – це той, який сказав, що якщо мільйон доларів вести в корупції з-під взуття, то це не буде мільйон доларів, це можна вважати, що це було взуття. Пригадуєте, цей знаменитий вирок по Бориспільській митниці. Оці троє суддів досі на своїй посаді, тому що, тому числі, Рада доброчесності громадська зробила саботаж і відмовилася, можливо, і правильно, тому що вони все-таки зарплату мали б якусь за це отримати, але вони відмовилися аналізувати далі доброчесність суддів, тому що вони, бачите, образилися. От тобто і маємо ситуацію. Ви маєте навіть, що такі троє суддів, які уникли відповідальності за попередні свої дії. Таких суддів, на превеликий жаль, в апеляційній інстанції у нас три чверті. Тепер уявіть, що до таких суддів попадає варіант по цих телеканалах. А ми зараз зробимо невеличку рекламну паузу, нам показують, а потім продовжимо аналізувати події. Тим більше, що я подивимося кусочок із московського телеефіру. Один дуже цікавий. Ми повертаємося до розмови з Тарасом Чорноволом, політичним аналітиком, минулим народним депутатом, який вже розкритикував юридичні підґрунтя постанов про застосування санкцій щодо двох телеканалів News One і 112. І вкотре повторив те, про що ми чуємо всі 5 років фактично агресії, про недопустимість відсутності в країні такого законодавства, яке засуджує і карає співпрацю з ворогом, умисні дії проти держави, нацбезпеки її в будь-якому прояві. І депутати, ви вважаєте, самі блокують внесення змін до цих. На превеликий жаль, так. Хочу уточнити, бо наші глядачі зараз подивляться на ці кадри. Це продовжується засідання регламентного комітету Верховної Ради за участі Генпрокуратури і Генпрокурора. І вже перейшли до питання Героя України Вілкула. От зараз ці хвилини, напевно, тривають якісь дебати, заслуховують аргументи щодо регіонала Колєснікова. Рекомендували в сесійній залі ухвалити рішення про зняття недоторканності і дозвіл на притягнення до відповідальності. А чому, наприклад, по Вілкулу, на вашу думку? От, ну, раз таке триває, от, починаючи з моменту Вілкул молодший, Вілкул старший, автобуси, тітушня з Кривого Рогу на Дніпро, побиття, каліцтво людей, там були і вбиті. Починаючи з цих подій, я вже не говорю там з тими подіями, які були з побиттям ветеранів на ветеранів Східного фронту, організований Вілкулом, багато інших історій. Чому так важко взагалі по Вілкулу справа сунеться? Він що, якийсь особливий? Та не особливий. Знову наша правоохоронна система, яка беззуба. Ми боїмося їй надати нормальні жорсткі повноваження. Знову вертаюся до тої самої системи законодавчої. Є якийсь подібний відповідний факт. От хоча б будь-що з того, що ви згадали. Тих ж самих США, в принципі, законодавство дає можливість вже починати розслідування і вступати відповідно в процес. На основі навіть опосередкованих доказів. У нас треба провести 2 десятки експертиз,
і винести висновок, що коли людина дала пряму вказівку вбити таку-то людину, прямо, що в цих словах є пряма вказівка вбити, а не просто «а поговоріть». Для цього потрібно провести експертизу. Я знову кажу, я це вичитав, коли та справа так званих житомирських терористів, коли я її вивчав, бо вони на мене продали в суд. Я тоді сказав, що їх же коли звільнили, ну ще навіть до того, як їх звільнили, я ж сказав відразу після першого суду, коли їм дали по 9 років. Ну, мовляв, кричали «Путін, прийди», ну то сидіть. А вони, мовляв, бачите, формально не кричали «Путін, прийди». І на мене подали в суд. І в найчеснішому київському суді вони в мене виграли. Я ще, ну я як, я мусив дати дозвіл телеканалу, я сам не мав там вибачатися, дозвіл каналу, щоб канал, бачите, написав, що Тарас Чорний сказав неправду, бо вони не кричали «Путін, прийди». Але я вивчив цю справу достатньо досконало, і я вам скажу, такими законодавчими актами, як у нас є, можна навіть можна засудити хіба що дрібного злодюжку. Будь-яка людина, яка має хороших адвокатів, яка має бухгалтерів і юридичну службу в себе на підприємстві, яка крала навіть мільярдами, ви не зможете нормально притягнути до відповідальності, якщо ця людина, як останній ідіот, не зробила промашки. От справа Сергія Клюєва, пригадуєте, коли його позбавляли недоторканності? По ньому згадували багато хто порядка 50 різних епізодів, по яких мало бути. По жодному епізоду не можна було його притягнути до відповідальності за нашим законодавством. Тому що скрізь розмивалася відповідальність. В один випадок був єдиний, де він випадково дав промашку. Він пропустив і поставив свій підпис на якомусь документі, розслабившись, за який вдалося зачепитися. Дуже маргінальна, дуже дрібна справа, але єдина, по якій можна було за нього зачепитися. Ота ж сама ситуація з Вілковим. За нашим законодавством треба не просто доказати, що він був причетний до цих дій, а що він давав особисто вказівки, що були люди, які підтвердять факт, що він їм персонально ті вказівки давав, що була експертиза, яка буде доказана, що він не просто говорив, а що це був його персональний наказ, що він в силу своїх службових обставин чи якоїсь залежності цих людей від нього, його вимоги були такими, що вони не могли їх не виконати. Ви розумієте всю парадоксальність цієї ситуації? Якщо ми хочемо жити як в Америці, ми маємо поміняти законодавство. Українське законодавство на сьогоднішній день в правовій сфері зорієнтовано на підтримку звинуваченої сторони. Пане Тарасе, як то кажуть, весь парадокс, як ви кажете, та? Цієї ситуації можна оцінити, хоча б якщо поглянути на ефір московського ТРЦ, де кум Путіна, він же член партії Рабіновича «За життя», він же людина формальна, яка стоїть так, за козаком і за тим самим Ньюсманом. І от в ефірі там він багато речей говорить з спецкором Романом Цимбалюком в суперечці, говорить якісь цифри соціології, які нікому не відомі і немає чим підтверджено. Але при цьому він робить ось такі заяви «Урбі ет орбі», ну як мінімум для «Русского міра». Ось таке. Когда я говорю, что я Россию не считаю агрессором, то это не просто заученная фраза, потому что я езжу в Москву, веду переговоры, и у меня здесь много друзей. Я так говорю, потому что я считаю, что это объективная истина. Я говорю о том, что я среди тех 47, которые считают Россию и относятся к России хорошо или очень хорошо. И поэтому термин «агрессор» и «Россия» для меня является пропагандистским штампом, но никак не реально. І оцю це дуже цікава штука. Тобто його слова на території країни-агресора, а саме так визначила Верховна Рада. У нас це вже тепер є законодавчо закріплено, про Росія як країна-агресора. І офіційний представник України в тристоронній контактній групі, і людина, яка єдина напряму літає Київ-Москва, і людина, яка єдина, по-моєму, серед українських політиків має статус кума Путіна. І що? І за варіанти «не вважаю агресором від лідера українського вибору» – це не є той варіант, коли має реагувати держава? Має. У мене маленьке питання. Номер статті Кримінального кодексу, за яким маю. У мене просто одна маленька річ є. Я, крім того, що я там 4 скликання був депутатом, що я був політиком, зараз політологом, я ще юрист. І я просто прекрасно розумію, що має в умі, коли це говорить, фаховий, підлий, цинічний, абсолютно антиукраїнський, демонічний, але вмілий юрист Медведчук.
Це юрист, який починав свою кар'єру ще тоді по СТУСу. І своїм, інших ще. Так, і по інших. Він заявляв взагалі, що він незадоволений рішенням там суду чи звинуваченням прокуратури, тому що він вважає, що воно має бути жорсткішим і сильнішим, і більш жорсткими результатами і санкціями. Це він так захищав своїх підзахисних теж дисидентів, тому, яким його нав'язували без їхньої згоди. Тому насправді це є людина, яка пройшла колосальну цю школу. Не забувайте, BIM структура, на мій погляд, просто бандитська структура. Юридична контора, так? Так, це юридична контора, яку, як мені здається, застосовує для відвертого рейдерства в країні. Ця людина дуже добре знає, що кожне слово, яке вона скаже, буде так чи інакше проаналізовано на предмет складу злочину. І він дуже добре розуміє, знаючи наш кримінальний кодекс, який писався і ухвалювався при його участі, що за цю фразу його ні до чого не зможуть притягнути. Більше того, йому навіть... Пан Тарас, давайте разом проаналізуємо. Чому ви кажете, не можуть? Давайте разом читаємо стаття 111, так, Кримінального кодексу. Державна зрада, так вона називається. Я от дивлюся, перший пункт. Державна зрада, тобто діяння, умисно вчинені громадянами України на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності державній, економічній чи інформаційній безпеки України. Тут, як мінімум, коли він говорить про Крим руський, це територіальна цілісність, так? І суверенітет. І друге, це те, що далі він плів протягом цієї програми, хто хоче, може собі годинку покайфувати, подивитися. Це дії на підрив інформаційної безпеки. Як мінімум два пункти співпадають. Чи це мій неюридичний погляд на слова? Я не чув його фрази по Криму, але я чомусь переконаний, що він умудрився там теж обійти, вживаючи кваліфікації, які не носять юридичного характеру. Де-юре де-факто він зіграв. Тому-то річ, він грає на цьому. І коли йде гра де-юре де-факто, Україна повинна зробити одну з двох речей. Одна річ – це типовий американський досвід, коли люди, які роблять антиамериканську діяльність, мусять просто забратися з цієї країни. Їм там жити не дадуть. У нас цього нема. У нас є живильне поле, і давайте згадаємо, захід України, те ж саме Закарпаття, навіть в нашому дорогому Львові, в свої старі часи за СДПУ голосувала досить велика група людей. Серед цих людей, які його підтримували активно, було досить багато людей з інтелектуального, інтелігентного середовища, певні історики, певні журналісти, які теж його підтримували. Тому насправді несприйняття жорсткого відторгнення таких людей, на превеликий жаль, в Україні нема. Коли ми говоримо про другу складову, чисто юридичну, то ми повинні для таких речей створити відповідні свої законодавчі речі. Чи може бути використано, скажімо, у Кримінальному кодексі такий пункт, як кримінальна відповідальність за заперечення факту агресії проти України у випадку, коли така агресія встановлена законодавством української держави? Не говоримо конкретно там про Росію, але це встановлено. Є закон, до того була постанова, зараз є закон, яким встановлено. Чи можна це зробити юридично, і це буде в практиці нормальні? Так буде, тому що в половині європейських країн є закони, кримінальні статті в кримінальних кодексах, кримінальна відповідальність за заперечення факту Голокосту проти єврейського народу. І якщо ми факт агресії, не писати в статті кримінальній про Росію, а факт агресії країни, який визнаний законодавством України як доконана річ, має каратися кримінально. Якби це було зроблено вже на сьогоднішній день, але ми про це чуємо заяви депутатів, і ми не бачимо такої статті в кримінальному кодексі. А чому? Я думаю, що... Я навіть не знаю, чому, як це пояснити. Я стикнувся колись одною річчю, яка мене дико вразила. Коли я наполягав в 15-му році, що кримінальна стаття про колаборантство має бути з чіткими формулюваннями. Це може бути досить велика стаття. Може бути навіть окремий закон колаборантство, який буде освітлювати, що це за факт, а в кримінальному кодексі відповідна вже стаття тоді вужча. Що він має бути? Я раптом стикнувся з тим, що в одному з ефірів мені заперечив Дмитро Тимчук, група «Інформаційний спротив», «Народний фронт». Здавалося б, я не міг зрозуміти як. Він сказав, ні, у нас в законах є достатньо фактів для притягнення до відповідальності таких людей. Виявилося недостатньо. Навіть там ту ж саму Нелі Штепу чи будь-кого іншого досі нормально, адекватно засудити не можемо за тими статтями, які є в Кримінальному кодексі. Тому насправді я не можу пояснити, чому навіть ті, хто настроєні достатньо там патріотично і радикально, не хочуть вводити такі зміни. Один момент. Всі можуть оперувати там до застосування Кримінального процесуального кодексу, Кримінального кодексу, але є, наприклад, звернення до Служби безпеки України. Так? І в цьому випадку, в цьому зверненні щодо, наприклад, процитованого Медведчука вже декілька років.
Ну, а що може, давайте ще знову вернемося. Знаєте, ми, мені здається, трошки переграли в своєму лібералізмі і своїй демократичності. Ми дотримуємося європейських норм, ми дотримуємося своїх законів, ми їх не переступаємо, ми не робимо нічого за свавіллям. І ми, мені здається, ми в цій демократизації трошечки загралися. Так, це є певне упередження, щоб не сталося колись якогось повороту в іншому напрямку. Так, бо інші кажуть, поміняється влада і потім буде репресивно в порушення законів демократії. Так, можливо, так. Ризик такий є. Можливо, через те. Той же самий Народний фронт, коли я згадую про нього, які, ну, явно зараз останнім часом палиці в колеса Порошенка відставлять в окремих випадках, аж занадто відверто явно, вони, наприклад, вже не орієнтуються там, на, скажімо, на перемогу Порошенка. Можливо, вони навіть орієнтуються на те, щоб десь підтримати когось з його опонентів, але вони дуже добре знають ціну так званої демократичності декого з цих опонентів. Коли там один заявляє, що я без суду і слідства буду розстрілювати, і заявляє, що диктатура і авторитаризм – це дуже добре, а інша… Це ви про кого? Ну, це тому, я, наприклад, про Гриценка кажу. Гриценка, бо, а тому, інша… що, по-моєму, і Ківа теж говорив, ну, про це. Ну, Ківа – це таке, це, знаєте, це про цирки зараз ми не говоримо, ми говоримо про політику. А та ж сама Тимошенко, ну, вона відома тим, що вона навіть при існуючих українських законах в 2009 році витиснула з суду, судову ухвалу, Печерського суду, судову ухвалу, яку заборонила не тільки там якомусь конкретному виданню, яке їх там нібито неправильно покритикував, а взагалі будь-кому, будь-який спосіб критикувати дії уряду. Уряду, оце який вона очолювала. Який вона очолювала. Оце ми маємо той рівень демократичності. І очевидно, що люди, які, ну, скажімо так, в силу своїх упереджень щодо Порошенка не вірять і не хочуть бачити його більше і не вірять його перемогу, але орієнтуючись на когось інших кандидатів, розуміють, що це буде насправді дуже відверті диктаторські замашки, бояться, що те, що, чим Порошенко, можливо, не скористається для тотальної узурпації, можуть скористатися інші. Можливо, це є засторогою, що, мовляв, тобто, а поміняється влада, страх, і що тоді буде? Страх реваншу і репресій зупиняє депутатів і політиків удосконалити законодавство для того, щоб убезпечити всіх, і країну так, в тому числі. Я думаю, що так. І на мій погляд, був би кращий, можливо, варіант навіть не стільки внесення законів, скільки можливо надати, як це було зроблено британським парламентом в кінці 30-х, президентові, скажімо, чи РНБУ особливих прав на особливий період. На особливий період. Визначили, це було, може, і найкраще. Правильно? Так, можливо, так. Мусимо вже прощатися, пане Тарасе. Тим часом на підтвердження слів Тараса Чорновола дізнаємося, що 10 жовтня адвокат Янукович Олександр Горшовський продовжить виступати у дебатах в справі про державну зраду. І таким чином серіал може тривати невідомо скільки. Подивимося, хто кого переможе в тягучці. Ну, наприклад, Кернес чи Янукович. Отакі реалії судочинства. Далі. Новини, після новин продовжимо.